Сьогодні п'ятниця 13. Таке поєднання в більшості народів вважається нещасливим днем. Забобони пов'язані власне із числом 13, чортовою дюжиною, та нещасливою п'ятницею, бо сьогодні був розп'ятий Ісус Христос. Тисячі людей по всьому світу, боячись нещасних випадків, спровокованих цим поєднанням, не призначають на цю дату важливих справ, навіть відмовляються виходити на роботу, подорожувати літаками або виходити на вулицю. Натомість інші вважають. П'ятницю – щасливим днем, адже саме цієї доби вдача посміхається їм як ніколи.